Відволіктися від жахіть війни та побути разом із сім'єю. На відпочинок приїхав військовий Павло із онукою та дружиною. Каже, такі заходи необхідні. Це дуже важливо зараз для установки реабілітації. Все дуже хорошо організовано і для діток маленьких, і для дорослих, і для ветеранів. Відпочити приїхав і Володимир. На фронті хлопець отримав поранення нижньої кінцівки. Нині на реабілітації. Ну, відпочити, набратися сил, набратися терпіння. Будемо повертатися далі, захищати нашу країну, будемо відбиватися і території наші сили, визволяти всю Україну. У війну відчути відносний спокій та хоча б на мить зупинитися та відпочити. Для ветеранів та їхніх родин на заході частинкою мирного життя стали скандинавська ходьба, малювання та майстер-класи. Допомогла розвантажитись і психологічна підтримка. Показати ветеранам, членам родин, що є у нас заклади, в яких можна пройти реабілітацію. Наша мета, щоб вони розказали іншим людям, тому що є можливість за кошти державного бюджету передбачено обласною програмою на реабілітацію ветеранів. Такі дні для ветеранів і їхніх родин обіцяють влаштовувати і надалі. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».